Стоячи на колінах, десятки людей прийшли попрощатися з українським воїном та біофізиком Біжаном Шароповим. Чоловік родом із Таджикистану, проте тікаючи від війни там, його родина переїхала до Києва, коли Біжану було 5. Уже будучи студентом Києво-Могилянської академії, він став активним учасником Революції Гідності. Паралельно робив свої перші кроки в науці. Біжан прийшов до нас в інститут, ще студент Могилянської академії, але вже тоді показав виняткову енергію, виняткову мотивацію. І взагалі обіцяв бути, напевно, найвидатнішим нашим, одним з найвидатніших наших молодих вчених. Після Майдану у 24 роки Біжан вступив до добровольчого батальйону «Айдар» та майже рік воював на Луганщині. Про Біжана, не знаю, це з нас, напевно, один з неординарніших людей. Він знав такі речі, які не знав жоден з нас. І йому, як науковцю, було байдуже, вийшов в біохімію або в наведення 120-го міномета. У цивільному житті писав книгу про війну та займався наукою. Досліджував роботу мозку, а також важкі хвороби – онкологію та Альцгеймер. Крім того, намагався довести українцям, як важливо об'єднуватися. Для мене гарні новини, що я спостерігаю величезний загальнонаціональний рух, такий от подковірний, от про те, що люди самоорганізовуються. Мільйони українців через Майдан і війну усвідомили себе українцями. Після 24 лютого Біжан не зміг сидіти в лабораторіях, тож повернувся на війну. Спочатку боронив Київщину, а потім вирушив на схід, де і віддав життя 13 квітня 2022 року. Ми потрапили в основному пункті Борова Харківської області в тактичне оточення. Російські війська нас взяли в кільце, і при спробі прориву ми нарвалися на засаду, де відкрився вогонь зі стрілецької зброї. Ну, але таким чином, те, що ми нарвалися на цю засідку, ми факту прикрили відхід там, наших також союзних сил. Ця жертва, яку принесли себе хлопці, вона врятувала життя близько з 50 чи 70 людей з інших підрозділів. Від квітня торік Біжан вважався зниклим безвісти. Лише після деокупації Харківщини вдалося віднайти місце, де його розстріляв ворог, та зробити ДНК-експертизи. Тому майже через рік 32-річного героя вдалося провести в останню путь. Бійця та науковця поховали на Алеї Героїв Лук'янівського кладовища, а колеги по цеху вже запланували перейменувати кафедру і школу, де працював Біжан, на його честь. Софія Норенко, Валентин Стрільцов, 5 канал.